Богатирські вітання шанувальникам стронгмену. Сьогодні мандруємо до Угорщини на мальовниче озеро Балатон. Біля нього відбувається відкритий чемпіонат Угорщини і Мадяр Стронг Фемелі. Родина богатирська угорська запрошує як своїх земляків, так і діаспору мадярську, і також гостей за кордону, серед них Олександр Лашин та Володимир Рекша. Вони будуть презентувати інтереси українського богатирства, отож вболіваємо за наших. Вітаю, я Сергій Конюшок і Федерація Стронгмену України вітає вас. Наші богатирі Олександр Лашин та Володимир Рекша сьогодні приїхали спеціально на відкритий чемпіонат Угорщини в курортне містечко на озері Балатон Шеофок, де щорічно проходить фестиваль силових видів спорту Skytech Muscle Beach. Кросфіт, пауерліфтинг і головне стронгмен присутні сьогодні в програмі. І наші хлопці будуть демонструвати справжній український богатирський клас. Дивіться і вболівайте! Учасників змагання чимало, представимо фаворитів. Угорець з Румунії Імре Полак, призер чемпіонату Румунії зі стронгмену. Матяш Фехер зі Словаччини, фіналіст чемпіонату світу у ваговій категорії до 110 кілограмів. Талановитий молодий атлет. Адам Вінклера, це вже досвідчений хорват із Загреба, чемпіон своєї країни і учасник парного чемпіонату Європи. Габор Хрозік, угорець, чемпіон Угорщини 2010 року, господар змагання. Тібор Кіш, чемпіон Угорщини з мас-ресингу. Надзвичайно цікаве змагання, яке ми будемо сьогодні дивитися. Петер Пусер зі Словаччини, володар національного рекорду у логліфті 185 кілограмів. І наші добре відомі атлети Володимир Рекша, чемпіон світу ваговій категорії до 110 кілограмів, атлет зі Львова. І п'ятиразовий володар титулу найсильніша людина України, ну і також віце-чемпіон світу із логліфту Олександр Лашин. Сьогодні феєрію спорту та сили, і першим заходом є мас-ресінг. Це перетягування палки, це є національний якутський вид спорту. І ми подивимось, як наші хлопці будуть вправно робити це у національному чемпіонаті Угорщини. Мас-ресінг – цікаве змагання. Ми розпочинаємо із відбірного етапу. Володимир Рекша проти Домініка Кіка. Тут потрібно вихопити із рук свого опонента палицю. Ось в цьому і полягає завдання до двох перемог. Тривають сутички. Домінік Кік і Володимир Рекша. Працює спина, працює хват. І ви бачите, виграє Домінік Кік. Першу сутичку потрібно зробити одне – вихопити палицю. Подивіться, ось тут зумів таки вихопити із долонь Рекші, розкрилися долоні, пальці відпустили палицю і таким чудом програв першу сутичку Володимир. Це відбірний етап. Тут, якщо програти, тоді, як у боротьбі, треба буде йти уже по другій сітці для того, щоб потрапити у матч за бронзу. Друга сутичка. Кік атакує, намагається втримати Володимир Рекша. Вже навіть став на ноги, але Кік перемагає. 2-0. Таким чином Володимир Рекша буде боротися за третє місце. Кік виходить до чвертьфіналу. Ну, а наш атлет спробує здобути місце у боротьбі за третє. Дивимося зараз чвертьфінал. Ось уже Домінік Кік праворуч. Він у сутичці з атлетом Тібором Кішем, який є чемпіоном своєї країни з мас-ресінгу. Кіш потужніший і вириває палицю. Ну що ж, кілька слів про сам вид спорту. Це молодий вид спорту. Це взагалі національний якутський вид спорту. Так, якути його вигадали, і він зараз здобув всесвітню популярність. Лише 2012 року засновано Всесвітню федерацію мас-реслінгу. Уже відбуваються чемпіонати світу, проходять змагання в Європі, в Сполучених Штатах Америки. І цей вид спорту, де дуже важливою є саме техніка, взагалі тут працюють руки, хват. Кіш виграє і другу сутичку, і виходить до півфіналу, задоволений.
Ну а кривдник нашого Володимира Рекші вибуває зі змагання. А у Рекші, нагадаю, ще є можливість поборотися за бронзу. Наступний чвертьфінал. Чобо Юхас з Угорщини. Зараз крупним планом. І Ріхард Варнає, серб. З угорськими коренями. Саме ось така у нас пара учасників. Так от, тут, безумовно, хват дуже важливий, але також, подивіться, основна тяга – це за рахунок спини. Звичайно, ногами впирається атлет у бар'єр, і основна тяга за рахунок спини, і, безумовно, потрібно, щоб сильний був хват, тому що треба втримати палицю. Варнає почав дещо атакувати, але ми бачимо, що все ж таки запас міцності є. Ні, відпускає все ж таки палицю Чобо Юхас. І таким чином 1-1 буде в нас додаткова третя сутичка. Зумів таки Варнає подолати свого опонента. Завжди непросто, програвши першу сутичку, вирівнювати становище. Ну, зараз Чобо розраховує знову перемогти, так само, зрештою, як і Ріхард. От подивіться уважно, атлети впираються ногами у бар'єр і тягнуть один на одного. Знову першим Чобо це робить і видирає. Видирає таки палицю, здобуваючи разом із нею місце у півфіналі. 2-1. Ось тут у нас із трьох сутичок склалася ця битва двох стронгменів. І рухаємося далі. Знову перед вами Чобо Юхас. І тепер уже Чобо як півфіналіст зустрічається зі своїм суперником. Це Тібор Кіш, якого ми з вами бачили. Один із цих хлопців вийде до фіналу, а той, хто програє, буде зустрічатися у матчі за третє місце із Володимиром Рекшою, який здобув це право за допомогою виграних сутичок у іншій сітці. І зараз Кіш перемагає у першій сутичці. Подивіться, бачите, підіймається атлет, тобто не витримує він цього натиску, хват нормальний, але саме спина оцієї тяглової роботи, цієї тяги не витримує, таким чином тут усе за рахунок хвату не зробиш. Тут потрібно поєднання, безумовно, і спина, вона основну тягову роботу виконує, тягне атлет, і, відповідно, треба і втримувати. І так Кіш атакує, впевнено розхитує суперника, техніка дуже важлива. Ось якути якраз за рахунок цього і зробили цей спорт популярним. Зараз можна сказати, що він здобуває все більше прихильників. Кіш виходить до фіналу, ну а Чобо Юхас буде за бронзу сперечатися з нашим Володимиром Рекшою. І ось ми бачимо цей бронзовий матч. Володимир Рекша проти Чобо Юхаса. Давай рознеси! На 12 кілограмів важчий угорець. Рознеси, почулося збоку, це Василь Вірастюк. Він виступає головним тренером нашої команди на цих змаганнях. Чесний президент федерації. Ну що ж, програє, на жаль. На жаль, програє Володимир Рекша, віддав ініціативу. Бачите, що намагався дещо розхитати, але це не призвело до хороших наслідків. Втримав палець. Роберт Неймет. 125 кілограмів вага атлета і 125 кілограмів вага колоди. І Неймет спокійно бере її, без жодної проблеми. Імре Полак знову намагається підняти 125 кілограмів. Пам'ятаємо, що попередня спроба була невдалою. Ось тут треба трохи дотиснути. Ні, не виходить у Полака це зробити. Ласло Кормані, 130 кілограмів уже зараз. 36 років цьому атлету, достатньо досвідчений. Бере вагу.
Колаш Адор'ян. 130 кілограмів для нього. Вболівальники зацікавлено спостерігають, а у Колаша не виходить, на жаль. Не виходить взяти 130 кілограмів. І таким чином припиняє він виступи. А ми рухаємося далі. Роберт Неймет. 130 кілограмів намагається взяти. У попередній спробі не вдалося це зробити Роберту. І зараз очевидні проблеми. Роберт припиняє. 125 кілограмів його результат. Арпад Нот на ваших екранах. Ну а це Адам Дарош, головний арбітер змагань, легендарний угорський атлет, фіналіст World Strongest Man. Нот. 130 кілограмів для 32-річного віце-чемпіона Угорщини в іграх горців. Бере цю вагу Арпад. Хорват Адам Вінклер. Найсильніший у своїй країні. Виступав на парному чемпіонаті Європи, що відбувся у Загребі. Адам Вінклер, 34 роки і фіксує вагу. Так, фіксує 130 кілограмів Адам. Може замовляти вище. Василь Вірастюк надихнув зараз Володимира Рекшу на хороший результат. Скільки замовив Володимир Рекша? Це та вага, з якою він стартує у цьому змаганні. Це дуже серйозна вага, 140 кілограмів. До того ми з вами бачили найбільше 130 серед учасників. Ось український атлет вступає у боротьбу. Володимир, майстер спорту міжнародного класу з важкої атлетики. Але щось ця штанга не пішла у нього з першої спроби. Ну що ж, є ще дві. Арпад Нот. Ви бачите, яка медитація перед колодою у 140 кілограмів, яка поки що не підкорилася Володимиру Рекші. Арпад Нот справляє хороше враження такого міцного сталевого чолов'яги, але, на жаль, не бере. І причому не бере вагу і схопився за ногу. Ласло Кормані і його 140 кілограмів. Поки що ніхто з атлетів не взяв цієї ваги, подивимося. Ласло Кормані, молодець, бере цю вагу Ласло. Ну а це Габор Хрозік. Найсильніший угорець 2010 року, взагалі досвідчений. 37 років цьому стронгмену, і подивіться, нібито взяв, але не зафіксував. Ось зараз так, не вставив лікті, а потім все ж таки не втратив духу. Фіксує 140 кілограмів Хрозік. Матіаш Фехер. 140 кілограмів. Не просто, але все ж таки фіксує. Були проблеми з ногами, але зумів стати у стійку. Адам Дараш знову дає відмашку. Дивимося за виступом Девіда Нодя. Цей молодший значно за Арпада Нодя. Цьому хлопцеві 21 рік і він чемпіон світу серед юніорів з пауерліфтингу. Але пауерліфтинг – це класична штанга. А тут паралельний хват і бере таки з другої спроби, ви бачите. Адам Вінклер. 140 кілограмів, які не піддалися Адамові у першій спробі. Атлет із Загреба все ж таки дотискає. Дотискає, так, є. Взяв вагу Адам. Друга спроба Рекші. Тепер уже Сергій Конюшок настановляє атлета. У першій спробі це робив Василь Вірастюк. Друга спроба на вазі 140 кілограмів у Рекші. В першій спробі вагу не було взято. З ніг, давай, підказує Василь Вірастюк. Видати з ніг – це знайомо важкоатлету Рекші. І ось так! От так треба брати вагу. 140 кілограмів взяв Володимир Рекша з другої спроби. Рухаємося далі. Дуже уважно спостерігає за суперниками Василь Вірастюк. Вауза 150 кілограмів. Девід Нодь
Нагадаю, чемпіон світу з пауерліфтингу серед юніорів і спокійно бере вагу 150 кілограмів. Рухається далі. Матіаш Фехер, і для нього 150 кілограмів. Залишається все менше учасників у вправі колода. Нагадаю, стартували із ваги 110. Ну і Матіаш Фехер, добре, що вберіг ноги, вибуває зі змагань. Володимир Рекша. Тепер 150 кілограмів і для нього. Нагадаю, що Девід Нодь поки що єдиний взяв цю вагу серед учасників. Володимир Рекша. Закотити на груди зараз потрібно, так, і тепер треба виштовхнути. Це намагається зробити Володимир, ні. Випускає колоду. Буде ще друга спроба. Габор Хрозік. 37 років, нагадую, атлет досвідчений, колоритний, харизматичний. З Дунайвароша, і що, так, так, дожимає. Виконує жим. 150 взято. Адам Вінклер. От бачите, у нас борються і досвідчені, і молоді. Адам Вінклер якраз складає компанію досвідчених Габору Хрозіку. Хрозік свої 150 взяв. Чи візьме Адам Вінклер? Подивіться, що таке боротьба. До останнього, так. І він витискає цю вагу. Захоплені уболівальники. Ласло Кормані. Так само із когорти тих, кому за 30, і навіть тих, кому за 35. Із Вінклером, із Хрозіком у компанії, але це йому не допомагає, не бере він вагу 150. Рекша йде у ва-банк, підняв вагу на 5 кілограмів, 155 зараз у Володимира Рекші. Що ж, ризиковий хід, з першого разу не вдалося закотити на груди, тримай, кричить Вірастюк. Давай, давай. Підбадьорює ведучий угорських змагань, але не йде сьогодні колода такої ваги у Рекші, на жаль. Девід Нодь. Вага вже 160 кілограмів. Припиняє наш Рекша боротьбу на вазі 140 кілограмів. Це його результат. 150 і 155 він не взяв. І тут Нодь зупиняється, але Нодь взяв 150. Він вище у цій дисципліні за нашого Володимира. Олександр Лашин вступає до боротьби. Ось уже зараз справжня важка артилерія включається. Олександр Лашин. Такий масаж для підбадьорювання і для настанови у виконанні Василя Вірастюка. 160. Нагадаю, поки що цієї ваги не брали учасники. І спокійно, так. Задоволені тренери. Олександр Лашин бере 160 кілограмів, розпочинаючи виступ. Девід Нодь. І його друга спроба на вазі 160 кілограмів. Бореться, бореться таки Нодь із вагою, але ні, не сьогодні. Ну а тепер важка артилерія від Словаччини. Це Петер Пусер. Він володар національного рекорду Словаччини. 185 кілограмів у колоді взяв і 165 для початку бере дуже впевнено. Нагадаю вам, що Олександр Лашин 200 кілограмів торік підняв на міжнародному турнірі у Польщі. І це наш національний рекорд. Олександр зараз замовив 175 кілограмів. Потужно з ніг, кричить Вірастюк, і так і робить Лашин, ще піднімаючи свою праву в коронному стилі, спокійно бере 175 кілограмів. Молодець! Петер Пусер. 175 кілограмів.
Залишається у секторі два атлети, у яких ще є спроби. Це Пусер і Лашин. Ну тож, Пусер підіймає 175 кілограмів, наздоганяючи Лашина. Ну і залишилося по спробі в кожного атлета. Олександр Лашин, 185 кілограмів. Брав він цю вагу свого часу, брав і більше, ну але все залежить від кожного конкретного дня. Колода на грудях, зараз треба видати. На жаль, цього разу не вдалося взяти 185 кілограмів. Залишається результат 175 в Олександра і є ще одна спроба у Пусера. 185 кілограмів він також замовив, це в разі взяття буде повтор національного рекорду Словаччини, який уже належить Пусеру. Ну і якщо він візьме цю вагу, то виграє вправу. На грудях колода не йде, але тримає її Пусер. У нього, звичайно, величезні груди і потужна дельта, потужний плечовий пояс. Вижимає вагу Пусер і виграє цю вправу. Ну що ж, певна сенсація на змаганнях. Петер, ну ми вітаємо тебе з першим місцем. Скажи, чи допомогла тобі боротьба з нашим атлетом Олександром Лашиним встановити такий результат? Безумовно, протистояння з таким атлетом надихало мене. Я дуже радий, що переміг його. А який найкращий результат у логліфті? Мої особисті рекорди у тязі і присяді 370 кілограмів, а у логліфті 185 кілограмів, які я підняв на чемпіонаті Словаччини. Тобто це був найкращий результат? Так, сьогодні я повторив рекорд країни. Володя, минуло дві дистанції, мастер-рестлінг і логліфт. В принципі, ну, не на найвищому рівні ти сьогодні виступаєш, але демонструєш непогані результати, що завадило в логліфті встановити, в принципі, посередній результат для тебе 155. Колоди трішки менші, ну, суттєво менші від тої, на якій я готуюся, і дуже товсті ручки. Тому з першого разу трішечки незручно. Все ж таки не хочу спирати на те, що нестандартний логліфт, але я думаю, що його треба тренувати більше, щоб саме на цьому логліфті показати найкращі результати. Вдається Петеру Пусеру виграти логліфт і дещо скоротити відставання від Лашина, але все одно у Олександра 5 очок переваги. Володимир Рекша на третьому місці, у нього 1 очко переваги над 3 суперниками, отож інтрига зберігається. Як кажуть в приказці, все добре, коли закінчується. Так само збігають кінця і сьогоднішні змагання з Hi-Tech Nutrition Strongman Challenge. І заключним видом програми є Manhood Stone, тобто перекидання кам'яної кулі через планку висотою 135 сантиметрів. Цю кулю вагою 181 кілограм треба перекидати найбільшу кількість разів за 90 секунд тайм-ліміту. І переможе той атлет, який зробить найбільшу кількість повторень. Вболіваємо за наших, надіємось, сподіваємось і перемагаємо. Володимир Рекша першим розпочинає підйом кулі 180 кілограмів. Кулю на 20 кілограмів менше вже підіймали атлети, які замовляли цю вагу. Зокрема, Петер Пусер підняв її 4 рази. І він зараз на 2-й позиції у загальному заліку. Володимиру Рекші достатньо підняти 1 раз 180 і перекинути через перекладину, щоб обійти у загальному заліку Пусера. І він це робить, молодець Рекша. Ось цей важливий підйом і перекидання кулі. Взагалі, визначальним тут є командний залік на цих змаганнях. Результати двох атлетів беруться до уваги. Ну, в Україні усього 2 на цьому турнірі, а ось в угорців, зокрема, тут багато атлетів, тому результати двох найкращих стронгменів беруться до уваги в командному заліку. Але індивідуальні результати також цікаві для того, щоб порівняти свої виступи з іншими атлетами. І зараз у Володимира Рекші непогані шанси. Ай, впускає в останній момент цю кулю. Здавалося б, вже підняв тут ще трішечки би, але найвідповідальніший момент, на жаль, не втримав він кулю. Вислизнула вона у нього із рук. 1 раз це непогано, якщо би ще раз підняти, тому що потім буде у секторі Габор Хрозік, який також бореться із Володимиром Рекшою
за призові місця в індивідуальному заліку. І Матіаш Фехер. Ну що ж, закінчив із результатом. Одна перекинута куля 180 кілограмів Володимир Рекша. Ось Матіаш Фехер. Матіаш Фехер, який немало програє у загальному заліку нашому Володимиру. Дивимося, ось так перекидує кулю з одного боку в інший. Нарешті захопив її, до речі, непогано її перекидає. Так підбирається з боку Матіаш Фехер. Подивіться, ось сюди-сюди перекочує і так добирається руками нижче і нижче. Ось зараз знову перехоплює руки. Ну що ж, цікава така техніка. Багато атлетів намагаються одразу прилипнути до кулі. Таким чином її підняти. Подивіться, як перекочує туди-сюди Фехер. Ось так збоку бере цю кулю, закочує її на коліна. І ось тут перехоплює уже руки. Ось так багато атлетів одразу намагаються захопити, але... Фехер, подивіться, уже три перекидання і просто дуже цікава техніка, просто ілюстрація для інших атлетів, як можна підіймати кулю. Матіаш Фехер дуже цікаво це робить. Подивіться, збоку перекидує туди-сюди, туди-сюди, глибше і глибше заходять руки. Ось тепер, ну зараз не вдалося у нього, попередні рази вдавалося, ну ось зараз подивимося. Як і сії спроби, так, ні. Ну, але тут уже ви все бачили перед тим, як закочував на ноги кулю Матіаш Фехер. У нього мало часу, ще 10 секунд. Закочує, закочує, перебирає руки. Ну що ж, міцні руки все ж таки у Фехера. Заключні секунди. 90 секунд, ні, не вистачило часу, але взагалі три рази дуже і дуже вражаюче виступив Фехер у цій дисципліні. Подивимося у повторі, як закидав ці три кулі Фехер. Скоротив відставання від Володимира Рекші у загальному заліку, але все ж таки програв йому 2,5 бали у підсумку. Роберт Неймет і його 180 кілограмів замовлених. Ну, Неймет так само збоку підбирається до кулі. Очевидно, тут в Угорщині хлопці знають добре цей метод. І подивіться, гарно у нього вийшов перший раз. Неймет потужніший і за антропометричними даними. І подивіться, у нього просто такі рельєфні м'язи. Але головне, щоб вони були втіленням сили, а не вигляду. Два рази впевнено перекинув зараз Неймет. Часу у нього ще достатньо, щоб продовжувати робити те ж саме. Головне, щоб залишився запас сил. Є третє перекидання. Це повторення результату Матіаша Фехера. Для того, щоб вийти у лідери у цій вправі, потрібно зробити всього лиш одне перекидання. І поки що робить усе правильно. Неймет. Так. Дотиснути. Молодець. Все ж таки допоміг собі животом. Це найважливіше. Зріст у нього немаленький і, в принципі, вдалося це зробити. Складніше завжди нижчим атлетам ось так перекидати за допомогою живота. Їм не вистачає зросту. Залишається мало часу. 10 секунд. Але куля уже на ногах. Тепер треба встати і перекинути. А тут уже сил не вистачає. Хоча ще трішечки. Ви бачите, що все ж таки зіслизнула із перекладини. Але 4 рази. Це дуже добрий результат. 4 рази перекидає кулі вагою 180 кілограмів Роберт Неймет і стає лідером у цій дисципліні. Подивимося, що скажуть інші. Габор Хрозік. Харизматичний лідер угорського стронгмену. Результати молодших атлетів його, звичайно, підбадьорюють до виконання. Подивіться, у нього такі цікаві нарукавники на шнурівках. І перекидає 180 кілограмів дуже впевнено. Наче лицарські обладунки, наче лати ось ці нарукавники. Пригадуєте, в одного із атлетів, це у Матіаша Фехера, скотчем були обмотані руки. Ну а тут ось такі спеціальні нарукавники. Причому такі справді у ретро-стилі. Нагадують
лицарські часи. Ну, але от не вдається Габуру Хрозіку зробити щось більше за одне перекидання. Ну, поки що поміркував. Подивився на руках, чи мазь такі ще достатньо липка для того, щоб приклеїтися до кулі. Ну, приклеюється нормально, але тут тяга повинна бути, а вона не йде. Справа не у руках, очевидно. Так можна показувати на руки. Тут справа не у руках, очевидно. 20 секунд залишається ще у Хрозіка для того, щоб спробувати ще раз перекинути кулю. Уболівальники сподіваються на відомого угорського стронгмена, але він якось не поспішає. А залишається усього лише 10 секунд, уже менше. Дуже довго перекочує кулю туди-сюди, часу немає. Один підйом у Габура Хрозіка. З цим результатом він завершує виступи. Такий самий результат, як і у нашого Володимира Рекші. Тібор Кіш. Фіналіст вправи Mass Wrestling. Нагадаю, що він поступився нашому Олександру Лашину у фіналі. Ну а тепер подивимося, як він перекидає 180-кілограмові кулі. Почав непогано і продовжує достатньо потужно. Ну що ж, із таким підходом Габор так само може стати своєрідним фіналістом із Олександром Лашиним і у цій вправі, тобто фаворитом. Тут немає чвертьфіналів, півфіналів і фіналу, але ось так за виконанням. Подивіться, уже 4 рази, це уже такий же результат, як і у Роберта Неймета. І часу ще достатньо у Тібора. Давай, Тібі, давай, кричить вболівальник. Перекидає 5-й раз Тібі. Часу ще є пів хвилини. Але ви бачили самі, як похитав головою Кіш. Ну, зараз закочує кулю на ноги, підбирається ближче до перекладини. Підганяють його колеги, тренер. Ні, сил уже немає. Тут кричи, не кричи, уже нічого не вийде. 5 разів на даний момент лідер у цій дисципліні Тібор Кіш, але ще не виступав наш Олександр Лашин. Лашин, очевидно, спробує щонайменше повторити цей результат, адже ми знаємо, що кулі Олександр перекидає добре. І ось український чемпіон у секторі Manhood Stones. 180 кілограмів. Треба перекинути за 90 секунд якомога більшу кількість разів. А і вислизує куля із рук спочатку. Сашко захоплює. Тут він покладається на силу свого хвату. Подивимося далі. Ну ось так само, бачите, знає цю техніку Олександр Лашин. Намагається якомога глибше спочатку підлізти під основу кулі. Підіймає і потім перехоплює руки і перекидає через перекладину. Ця техніка відома і нашим стронгменам. Ну, але, на жаль, все ж таки тут дещо вислизує куля. Треба брати її посередині. Тоді буде більше шансів. Ну, і зараз вдається це зробити Олександрові абсолютно правильно. Є вже 3 перекидання і половина часу минула. 45 секунд. Ну, головне, звичайно, зберегти темп. І при цьому робити все максимально правильно. Є 4-й раз, так. Вдарилася куля у перекладину. Залишається трохи більше 20 секунд. Не так багато часу. Звичайно, чим далі, тим важче кожна куля дається. Але зараз Сашко перехоплює. Так, і залишилось ще 10 секунд. На 6-ту потенційну кулю. Часу все менше, ні. Видно, що Олександр відмовляється, та й часу відверто бракувало. Тут можна було захопити її, але не вистачило б часу, щоб перекинути. Таким чином Лашин ділить перемогу у цій вправі із Тібором Кішем. Так само, як і у першій вправі, у заключній ці двоє на горі заліку. Але в загальному заліку Олександр Лашин на першій позиції. Ти налаштовуєш сьогодні наших спортсменів на змагання. Ти є тренером нашої збірної. Вові і Сашку не вдалося встановити, бодай, найкращих своїх результатів. Проблема в тому, зараз буду виправдовуватись, в тому, що ми вчора проїхали 1300 кілометрів і фактично спали по 5 годин.
Ось, і можливо, це і стало результатом сьогоднішнім. В принципі, вад ніяких немає. Просто не могли зібратися. Чому? Тому що, напевно, вчора все-таки дуже нервова була дорога. Володимир Рекша таки зумів за рахунок останньої вправи Менхутстоун вийти на друге індивідуальне місце у загальному заліку після Олександра Лашина. Хлопці посідають першу сходинку аж на 14 балів, випереджаючи словацьку пару Петер Пусер і Матія Шфехер. Треті угорці – Габор Хрозік та Тібор Кіш. Ну що ж, блискуча перемога українців, і ми ними пишаємось і чекаємо нових стартів. Радо відгукнувшись на запрошення угорської стронгменівської сім'ї «Мадіар Стронг Фемелі», українці приїхали на озеро Балатон і святкували тут свою блискучу перемогу. Ну що ж, справді молодці заслужили на компліменти. Українці, будьте сильними! Ну що, сьогодні наші спортсмени продемонстрували справжній балатирський клас угорським колегам. Тому закони заслужили файний відпочинок. З вами був я, Сергій Конюшок, Федерація стронгмена України та озеро Балатон!